Слухай, я хотіла тебе ще запитати. Мені стало цікаво, чи впливає якось на тебе те, що ти ведеш блог? І як? І чи це впливає на твоє спілкування з людьми і на те, як ти бачиш себе? Дякую тобі, Анна, за це чудове запитання. Мене ще це ніхто не питав, і з радістю відповім. Тож, моя мотивація взагалі розпочати з подкасту, так, бо це своєрідний аудіоблог. Моя мотивація була, одна з мотивацій – це ввести більше дисципліни в своє життя, більше структури, більше правил. І для мене це також стало такою структурою в моєму житті. Це як, наприклад, можна порівняти це з сердечним ритмом. Тобто щотижня по одному відео, по одному епізоду подкасту, так, стабільно. І мене це насправді дуже підтримує емоційно, насправді. Що б не сталося, так, я знаю, що я маю зробити це. Іноді, чесно признатися, мені не хочеться, нема мотивації, або немає ідей, або просто я втомилася. І щоб зробити монтаж відео, це я перфекціоніст. Іноді я витрачаю замість 1 години 3 години без перерви, бо я коли починаю, то я вже не можу зупинитися. І для мене це дійсно стало великим мотиватором взагалі творити, тому що я дуже люблю творити. Я малюю, почала грати на гітарі деякий час назад. І взагалі для мене відео і аудіо, створення, так, цього матеріалу – це свого роду творчість. Так? Тобто це не пензлем, це не струнами, але це голосом, це ідеями, так? Це, якщо це відео, то це візуальний аспект, це творчі ідеї, і це велика частина, так, задоволення від творчості. Це дійсно велика частина мого життя. А інша частина, що не менш важлива, це фідбек, який я отримую від вас, мої любі глядачі, і від всіх, хто бачить мої відео, і для нього або для неї це цінно. Читати коментарі, або дивитись лайки, або отримувати вашу фінансову підтримку на Патреоні. Для мене це, або навіть емоційну підтримку через коментарі. Для мене це дійсно дуже додає мені сенсу життя, додає мені відчуття, що я роблю щось, що цінується. Це дійсно одна з моїх найголовніших потреб в житті. Я так зрозуміла для себе, це робити щось, що створює цінність для інших людей. Тому спілкування з іншими людьми, я думаю, що це вплинуло на мене, бо я не маю більше якогось сорому, коли я на відео, або коли я на аудіо, або навіть коли я десь... Я думаю, навіть коли я на сцені, звичайно, я десь хвилююся, так, але ще для мене це дійсно така платформа, де я можу висказатись, де я можу бути почутою, і для мене це завжди було важливо. І до того, як я почала робити відео і аудіоматеріали, я, напевно, десь шукала, де я можу бути почутою, де люди захотять мене чути, і де я можу зробити щось цінне. Тому це взагалі дуже багато аспектів, які дійсно так. І взагалі просто працювати сама на себе, мене ця ідея дуже приваблює, щось на відміну від роботи з босом, де є бос, і ти витрачаєш свою енергію і час на мрії іншої людини. Так, я колись почула це, що і взагалі я дуже багато вкладаю енергії, сил, часу, ресурсів, так, на це відео, на подкаст, які навіть можна подумати, що як можна витратити 4 години на одне відео, але я це роблю від серця і залюбки,
І не в першу чергу, щоб отримати прибуток, так, якийсь фінансовий дохід, а в першу чергу це дає мені взагалі екзистенційне задоволення, так, тобто existential pleasure, так, тобто задоволення взагалі від того, що я роблю щось цінне і що ніхто не стоїть наді мною, тобто немає якогось боса, який мене змушує. І це дійсно тренує мою самодисципліну, що я знаю, що якщо я не зроблю на цьому тижні відео, значить його немає. І це моя відповідальність, це моє рішення, і це дійсно допомагає мені to mature, так, тобто вирости десь духовно, так, бо ми ростемо все життя і розвиваємось. І для мене я бачу цей проєкт як платформу для власного розвитку, для експериментів, для творчості. І десь це ще приємний бонус, додатковий фінансовий дохід. Це дуже класно. Дуже цікаво було послухати, тому що мені теж цікаво цей напрямок. Ось, тому дякую. Хотіла навіть ще запитати, тому що це мені особисто цікаво, чи це вплинуло на твою самооцінку? Чи ось все це, що ти розповіла, те, що ти тепер можеш спокійно говорити на публіку, і те, що ти можеш себе... Так. Що ти можеш... всі мови перемішалися в мене зараз в голові. Висловлювати свою думку. Так? Висловлювати свою думку, тобто розкриватися в творчості. Угу. Так, я зрозуміла твоє запитання, дякую, що цікавишся. І так, самооцінка, так, звичайно, я думаю, що це вплинуло, але я думаю, що це ніяка не панацея, що ось я почала знімати відео, і моя самооцінка, вона просто виправилася магічним способом. Ні, я ще досі іноді маю якісь ситуації в житті, де я думаю, тут треба ще попрацювати над собою, і це нормально, звичайно, бо ідеалу не існує, але треба завжди до нього йти, ось і розвиватись. Але я думаю, є деякі фактори і деякі аспекти, які вплинули на мою самооцінку через цю діяльність. Зокрема, що, по-перше, я тепер відчуваю, що моя енергія, моя творча енергія, так, моя ініціатива, бажання мого серця і все це має якийсь канал, якийсь channel, так, якийсь потік, якесь русло і простір, так, якийсь space, що в цьому є простір, і тому десь я навчилася завдяки цьому проєкту менше розпилятися. Розпилятись – це така розмовна українська, це означає to spray myself less. Це означає не витрачати енергію на щось, що не є важливим, так, тобто якщо раніше я десь намагалася скрізь десь вставити свої 5 копійок, так, це знову таке сленг український, так, тобто сказати свою думку, де просять і де не просять, де треба і де не треба, то зараз я більш легко можу стриматися, тому що я знаю, що окей, я можу це все каналізувати в свою діяльність, там, де є мій YouTube, є ті, хто мене слухають, і я можу обрати тему, тему свого відео, будь-яку, яка мене цікавить, і в мене є, тобто це тільки залежить від мене, що я там викладаю і про що я говорю, і тому це дійсно дало мені таку впевненість, таку внутрішню опору, підтримку, так, ось. Тобто, взагалі так, і звичайно, так, ще вміння говорити. Я побачила, що я почала більше жестикулювати, коли я почала знімати відео, навіть коли я більше не в кадрі, так, не на сцені, або не перед вами, глядачі, все одно я помітила, що я більше в житті жестикулюю. І, напевно, це має зв'язок з впевненістю в собі. Коли я впевнена в собі, то я також виражаю свою думку через руки, так, через своє тіло. І
Ось. І, звичайно, впевненість в собі не була б доступною мені і можливою без вас, ті, хто дивляться мої відео, тому що це все дійсно для вас. І це найбільший мотиватор для мене, так? Це як мотор взагалі моєї роботи, так? Тому що якби ніхто не дивився мої відео, я б не була настільки не мала б таке натхнення, яке я маю зараз. І кожен коментар, де ви розповідаєте, як вам це важливо і цікаво і корисно, це для мене дійсно дає мені велике задоволення і велике вам дякую за вашу підтримку. Так. І дякую тобі за твою відповідь і розповідь. Так. Тобі подобається це відео? Тому неодмінно лайкай і пиши коментар, а також підписуйся на канал. І якщо ти хочеш мати онлайн-урок зі мною, ти можеш забронювати урок на Ітокі. Посилання буде в описанні. Також ти можеш підтримати цей канал на Патреоні. Приємного перегляду! Так, наступне питання, яке стосується того, як ти бачиш твій блог для себе в плані того, що ти продаєш, якщо можна так сказати. Тобто, чи це ти... Тобто я звикла до того, що мені просто це навіть для себе цікаво, тому що блогінг мене цікавить. Ось. І перед тим, як до цього перейти, я дуже багато думаю про це, але для мене це зараз не на часі, тому я собі так роздумую з різних боків. Ось. І я звикла до того, що якщо щось продаєш, на чомусь заробляєш, то має бути якийсь продукт. І моє питання до тебе, який продукт ти продаєш? Чи це розважальний, чи що взагалі? Так, яка форма так, мого продукту, як це, в які категорії так, можна це? Дуже цікаве запитання, дякую. Я про це особисто ніколи ще не думала, але час задуматись, тому зараз буду ділитися своїми роздумами, думками. Я розпочала, давайте спочатку, я розпочала цей продукт або цей проект з міркувань власного розвитку, саморозвитку. І для мене саморозвиток має декілька декілька браншей, так? Декілька направлень. По-перше, дуже важлива самодисципліна, і я себе намагаюся до цього спонукати, мотивувати, і це дуже гарний спосіб себе мотивувати до дисципліни. Тому що це і приємно, і корисно, і цікаво, і є невеличкий челендж, так? Це все-таки труд, іноді важко, іноді легко, так? Але це для мене ось самодисципліна, це внутрішній мій мотиватор. Друге – це творчість, тобто це також творчий продукт, як художник, як музикант. Музикант робить музику, так, і це його творчий продукт. Художник робить картину, це його творчий продукт. Ютубер робить відео, це його творчий продукт. Так, тобто це мотивація, творчість. Це такі два, я б сказала, основні внутрішні мотиватори. Ну і третій – це саморозвиток. Я маю на увазі саморозвиток, як виражати свою думку стисло і зрозуміло, так? Як цікаво розповідати, як бути впевненою на кадрі, як бути справжньою. Для мене це дуже важливо у відео. Не занадто сильно посміхатись, навіть коли я хочу посміхнутись, але іноді роблю це як захисний механізм, коли я соромлюсь, коли мені незручно, так? То для мене це така своєрідна практика
того, як бути справжньою, так? Тому що в кінці кінців цінність відео для мене також порівнюється з тим, наскільки це відео від життя, або це просто постановка. Так? Якщо це відео від життя, то воно сочне, справжнє, цікаве для мене. Тому це моя планка, до якої я йду. Ось це 3 такі аспекти внутрішні, я повторюю, тобто творчість, творчий продукт, продукт власної самодисципліни, я не знаю, чи можна це так сказати, це моя власна зарплата, або моя власна, ну, тобто, те, що я отримую особисто з цього, так? Тобто behind the scenes, що я для себе отримую. І третє – це розвиток. Я отримую також розвиток від цього. А от що це тепер кат тут, так? І подивимося, що це продукт для інших. Бо, звичайно, для мене це свій продукт, а для вас, любі глядачі, це окремий продукт, звичайно. То, я думаю, це, по-перше, освітній продукт. Так, тобто це проєкт вивчення української мови, як назва каже, Learn Ukrainian with Victoria. Так? Тобто, в першу чергу, моя основна ціль була ділитися контентом, який і цікавий, і розважальний, і корисний в плані вивчення української мови. Тобто для мене ці 2 стержні – це як основа мого контенту. І лише створювати навчальний контент або лише створювати розважальний контент без всякої іншої цінності, для мене це було б неповноцінним, так? Тобто не бажаним. Тобто я взагалі сама по собі поліглот. Я себе так оцінюю і ідентифікую. Я дуже люблю вивчати мови, і мені це дається легко завдяки тому, що мені Бог дав цей дар. І тому я хочу поділитися цим своїм методом і баченням вивчення мов з іншими людьми, щоб послати такий меседж до людства або до людей, які дивляться, що гей, вивчення мов – це не має бути страждання над граматикою або ще щось. Я намагаюся створювати такий контент, який і цікавий, і корисний, тобто, щоб вивчення мови було, скажімо так, процесом at the background, так? Тобто фоновим таким процесом. Тобто я так вивчаю мови, наприклад, французьку, італійську, коли я слухаю подкаст на Spotify або коли дивлюсь YouTube канал. І це мій улюблений метод вивчення мов. Звичайно, можна вивчати граматику, і це важливо, але моя ціль цього продукту або цього проєкту – це донести, показати людям інший спосіб вивчення мов завдяки entertainment, розважання, і завдяки життя. Тобто я не роблю ніякі постановки. Да? Це все частина мого життя, я ділюся своїми аспектами життя. І цим я також хочу змотивувати людей. Наприклад, відео про йогу – це не лише з метою, щоб ви вивчили українську, так, або покращили українську, а також, щоб, можливо, це надихнуло вас займатися йогою. Це була б моя така мотивація і сподівання. Тому, так. Тому, підсумовуючи, я б сказала, що цей продукт – це розважальний і освітній. Разом. Зрозуміло. Дякую. Будь ласка. Зрозуміло, що для тебе влог – це також там про дисципліну, але мені цікаво, як взагалі з'явилася ідея блогу. Маєш на увазі Ютубу? Тобто ти Ютубу, взагалі, не знаю, блогінгу, може і також сюди підкаст теж входить. Тобто ти думала, я хочу блог для того, щоб там вчити людей української мови. Так, дякую тобі, Анна, за дуже щире і цікаве запитання. Видно, що ти цим дійсно цікавишся, і залюбки відповім. Я думаю, я вже цим ділилася з моїми глядачами і слухачами, і мені дуже подобається про це розповідати, тому що це було дуже кльово. Коротше кажучи,
Я слухала Little Talking Slow French. Це такий подкаст на Spotify для вивчення французької мови. І я слухала його регулярно щодня, їдучи на велосипеді. І деякий час я просто слухала. І одного разу я, їдучи на велосипеді, слухаючи цей влог, мене виникло таке прозріння, перепрошую за суржик, але я дійсно, enlightenment, таке ідея, знаєте, як лампочка загорілася. І я дійсно цією ідеєю одразу загорілася. Тобто я подумала, якщо вона, бо це теж звичайна людина, яка знімає, яка робить цей подкаст, так, теж француженка, але звичайна людина, як і я. Якщо вона змогла, якщо вона зараз заробляє цим гроші, так, бо я знаю, що в неї є Patreon, і там є багато, там коментують, тому я знаю, що там є патрони. Якщо вона змогла це, чому я не можу? І це запитання з того моменту настільки мене вразило, що це для мене стало як таким містком, так? Тобто до цього я думала, ютубери, це мають бути якісь особливі люди з якимись особливими здібностями, яких у мене точно немає. І взагалі я дуже соромлюся, і в мене взагалі точно не вийде, і ось, я себе відгораджувала, так? А коли до мене прийшла ця думка, що якщо вона змогла, і вона викладає свою французьку мову, так, то в мене рідна мова українська, тобто я теж обдарована рідною мовою. Чому я не можу тоді? І я тоді почала, і доволі таки швидко, тобто я не пам'ятаю точно, це було більше року назад, але десь за тиждень-два я спробувала запустити цей проєкт, так, і в принципі це я одразу собі була свідома, тобто I was really conscious about it, так, я була дуже чітка про те, що я хочу це зробити серйозно в плані регулярно, в плані щотижня, і що це не просто погратися і бросити, а я хотіла дійсно це зробити як рослинка, яку садиш насіння, яка росте, і треба доглядати і все, але я це хотіла дійсно зробити з наміром, що я це буду робити, можливо, роками навіть. У мене дійсно вже було таке бажання. І це дійсно була моя навіть потреба мати таку якусь галузь в своєму житті, так, сферу. Що це, я не знаю, я вже соромлюсь, але я думаю, ви зрозуміли. Так. Дякую. Щиро. Тож, я сподіваюся, тобі було цікаво, і ти дізнався або дізналася декілька нових українських слів. І у наступному епізоді я продовжу серію про Львів, тобто про мою подорож до Львова, до України. Тож побачимося наступному тижні. Гарних літніх канікул, гарних літніх свят, відпочинків і до зустрічі!